Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розповім про чергові депортації українців та порушення правил проходження карантину в Польщі українцями. Тому, щоб не пропустити найголовніше, далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би запитати, яка зараз у вас погода? Тому що вчора я ще знімав відео і було плюс 18, тому я знімав у футболці. Сьогодні уже. 4 і температура і надалі спадає. Навіть е, передає погода, що вночі буде мінус 1. Тому напишіть, будь ласка, яка погода у вас і як ви відчуваєте прихід весни? Також, друзі, найголовніше нещодавно троє українців, які приїхали до Польщі. Не знаю, там по своїм справам, цього я вже не знаю. На сайті Стражгранічни цього не пише. Вони відбували ніби самоізоляцію, але не відбували. В неділю вони хотіли повернутися додому, всі троє. І при детальній перевірці, страж Гранічна виявила, що ці українці не добули карантин ще 4 дні. На що вони відповіли? Що вони не відбували цей карантин, тому що в Україні вони зробили тести, отримали негативні результати і таким чином не боялися, що їм щось загрожує від стражграничної. На що стражгранічна Їм пояснила, що від 30 березня в Польщі були зміни, і тести зроблені в Україні з негативними результатами вже не підходять. Потрібно робити або ж тут. Тест в Польщі на антигени або ж ПЦР-тест, і в результаті негативного тесту тоді людина звільниться від самоізоляції, якщо все не підзніме, звичайно. Ну і хлопці отримали кожен з них по мандату. Ну і плюс до того вони мають довідбувати ще цю самоізоляцію, напевно, і тоді вже виїхати в Україну. Адже страж гранічна вручила кожному такий документ, який. Говорить про те, що вони зобов'язані покинути територію Польщі, інакше будуть і далі проблеми. Також друзі, це ще не все. Цих же самих вихідних троє українців планували поїхати працювати до Швеції по польським робочим візам. Ну, звичайно, перетинаючи кордон медика. Шегині так, вони їхали в сторону Польщі, тобто транзитом до Швеції, де прикордонники у них запитали, куди ви їдете. Вони сказали, вони їдуть до Швеції, і, побачивши польський прикордонник, ага, польська робоча віза. Відмова у в'їзді, тому що немає документів, які дозволяють працювати в Швеції. Хлопці всіх трьох повернули. Хлопці не дурні, вони взяли собі, купили білети на наступний день і за допомогою літака полетіли до Катовіць. В аеропорт Катовіць, так? В аеропорті знову ж таки страж-гранічна запитує хлопців. Хлопці, ви куди? Ми тут прилетіли і їдемо до Швеції. Страж-гранічна знову дивиться, прикордонник дивиться, знову польська робоча віза. Ну і питається, хлопці: у вас є місце для самоізоляції? Ну, і вони надали не знаю, звідки вони його взяли. Можливо, попередньо вже знали, що воно потрібно, місце для самоізоляції, надали адреси для самоізоляції. Стражгранічна зобов'язала їх відбути самоізоляцію в Польщі, тобто 10 днів карантин. Ну і, звичайно, вручила по мандату кожному 500 злотих в розмірі. І, звичайно ж, також вручила такий документ, який зобов'язує їх покинути територію Польщі Польщі після відбуття самоізоляції в Польщі. Для чого, друзі, я вам розповідаю подібні історії? Та для того, щоб вас лише вберегти, щоб ви не слухали. Якихось людей незрозумілих і не велися на вакансії в інших країнах, які дозволяють працювати по польських візах, тобто на тих вакансіях можна працювати по польських робочих візах. Тому що той роботодавець, який вас там чекає, йому все рівно, як ви приїдете. Він вам говорить, можливо, ви проїдете, можливо, не проїдете. Йому головне, щоб ви приїхали, тому йому без різниці, чи ви отримаєте депортацію, чи штраф. Головне, щоб ви до нього приїхали. Ну і тоді ви вже можливо заробите. Ну але треба знати правила перетину кордону між Польщею або ж Україною та Польщею для того, щоб не потрапляти в подібні халепи. Якщо ви, друзі, чогось не знаєте, ви завжди можете приєднатися до нашої групи у Вайбері, де заробітчани відповідають на ваші питання. Там знаходяться українці, які перетинають польсько-український кордон, знають якісь закони, знають, як відкрити банківський рахунок та інші деталі, які ви можете уточнити самостійно в нашій групі. Тому приєднуйтесь. Посилання буде внизу під цим відео. Також посилання на хлопців, які потрапили в. Ці проблеми так отримали самоізоляцію і депортацію. Я також залишу посилання на сайт Тражгранічної із цією статтею, і ви зможете ознайомитись, друзі, з цією інформацією до кінця. Також, друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, напишіть, будь ласка, на яких найчастіше документах ви приїжджали до Польщі, по візі чи по біометричному паспорту. Нам дуже буде цікаво для статистики дізнатися, по яких документах ви найчастіше приїжджали до Польщі. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, я зміг поділитися із вами корисною інформацією. Ну і до наступного відео. Побачимось!